Золотий черевичок. Українська народна казка. Був собі чоловік та жінка, і була в них одна дочка. Мати була гарна, а дочка ще краща. От та дівча ще підлітком було, умирає мати. А вмираючи, покликала до себе дочку, та й каже їй нишком: «На тобі, доню, це зернятко, та нікому не кажи, що в тебе воно є, а як прийде лихо, посади його, то виросте з нього верба яра. І що тобі треба буде, йди до тієї верби, то все тобі й буде». От поховав чоловік жінку, пожурився, та й знову женився з удовою. А в тієї вдови та своя дочка, баба свою дочку жалує, а ту дівчину зненавиділа так, що й просвідку їй нема. Бабина така лінива, така ледача, ні до холодної води не береться. Усе б сиділа, згорнувши руки. А та дівчина роботяща, та добра дитина, і що не дай їй робити, і скільки не дай, то все зробить. Та що з того, коли нічим бабі не догодить? От баба й надумала: «Жени, каже, леда, що бичка пасти, та на тобі круг прядива, щоб ти його й зом'яла, і потіпала, і спряла, і помотала, і поткала, і побілила, і полотно додому принесла. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш». Взяла дівчина те прядиво, погнала бичка пасти. Бичок пасеться, а вона плаче: «Де ж таке видано, щоб усе те за день зробити?» А далі й згадала: «Є ж у мене зернятко від матінки». От узяла, посадила його на леваді, полила, а сама сіла та й знову плаче. Плакала, та й заснула. Прокидається, аж із того зернятка така гарна верба яра виросла, а під вербою криничка, і вода в ній така холодна та чиста, як сльоза. Підійшла дівчина до верби та й каже: «Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде». От верба взяла та й відчинилася. А від тіля так панни й вилинули: «Панно наша мила, панно наша люба, що скажеш робити?» Вона й каже: «От вам круг прядива, треба його зом'яти, і потіпати, і попрясти, і помотати, і полотно з нього поткати, і побілити». «Панно наша мила, панно наша люба, зараз буде». Та й назад усі у вербу. От допасла дівчина до вечора, знов до верби: «Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде». От верба й відчинилася, і ті панни виносять їй полотно тонке, таке біле, хоч зараз сорочки ший. Узяла дівчина те полотно, пригнала бичка додому, віддає полотно бабі. А та аж зубами заскриготіла, як побачила, та нічого казати. А свою дочку послала бичка пасти. Каже: «На тобі, донечко, мичечку, спрядеш,
а не спрядеш, то й так принесеш. Погнала та бичка пасти, та мичку закинула, а увечері приганяє бичка та й каже: «Голова в мене, мамо, так боліла, що й не зведеш». «Ну, дарма, доню, ляж та відпочинь». От діждали вони неділі. Баба свою дочку так причепурила, веде до церкви, а на дідову гримає: «Топили, Дащо, не тіпахо, щоб ти й витопила, і обідати наварила, і поприбирала, а ще із цього полотна й сорочку пошила. Поки ми вернемося із церкви, та гляди, не зробиш, то й жива не будеш». От пішла баба з дочкою до церкви, а дівчина швиденько витопила, обід наварила, у хаті поприбирала, тоді побігла на леваду до верби та й каже: «Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде». Верба й відчинилась, а від тіля панни так і вилинули: «Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити? Треба із цього полотна, поки із церкви вийдуть, сорочку пошити. Та ще й дайте мені вбратися, хочу до церкви поїхати». Ті кинулись, убрали її гарно, а на ніжки маленькі золоті черевички взули. Туди коні під'їхали. Сіла вона та й поїхала до церкви. Як увійшла вона в церкву, так церквою осіяла. Люди аж не стямляться з дива, чи воно князівна, чи королівна, ще такої не бачили. А на той час Князенко в церкві був. Як угледів її, то й очей уже не відведе від неї. Відправа кінчається, вона перша із церкви вийшла, сіла й поїхала. Під'їхала до верби, верба відчинилася, вона поскидала все із себе, знову наділа своє рам'я, пошиту сорочку взяла. Коні у вербу в'їхали, зачинилася верба. А дівчина пішла в хату, сіла та й виглядає бабу із церкви. Коли приходять: «А що, наварила?» «Наварила». «А сорочку пошила?» «Та й сорочку пошила». Подивилася баба, нічого не сказала, тільки плечима здвигнула. «Давай обідати». Посідали обідати та й почали розказувати, яку то вони панночку в церкві бачили, як сонце гарну, що аж Князенко й молитися забув, усе на неї дивився. «А до кого вона подібна?» – питає дівчина. «Може, до мене?» Бабина дочка в сміх, а баба: «Ач не тіпаха, до кого рівнятися здумала?» От діждали й другої неділі. Знову дід з бабою та з бабиною дочкою до церкви. Тій звеліла баба топити, та й ще якусь роботу загадала. А вона впоралася швиденько та до верби. «Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде». Відчинилася верба, а з неї панни так і вилинули: «Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити?» Вона їм знову загадала, до церкви убралася, у золоті черевички взулася, поїхала. Коли Князенко вже там, вона як увійшла, то й церкву осіяла. Люди торопіють: «Боже, яка краса! Хто ж це?» Ніхто не знає.
а князенко й очей не відведе. Кінчається відправа. Вона перша вийшла, приїхала, пишне вбрання поскидала, своє рам'я наділа, сіла та й дожидає із церкви. Поприходили із церкви, посідали обідати, розказують за ту панну. Князенко гарний, а вона ще краща. А може вона до мене подібна? Ганна питається. Бабина дочка сміється, а баба трохи не била дівчини. А князенко тим часом усе допитується. Хто та панна? Ніхто не знає. Радились, радились, як би дізнатись? От один хлопець і каже: «А я знаю, як довідатися». «А як?» – питається князенко. «На тому місці, де вона стає, смоли підлити, черевички попристають». Так і зробили. Приїхала Ганна панна на третю неділю до церкви, стала. А ті вже, князенко з панами, так її пильнують, так пильнують. Кінчається відправа, хоче вона йти, не рушить з місця. Рвонулася, таки зірвалась, а один черевичок і зостався. Утекла вона додому, приїхала, убралася знову у своє рам'я та й сидить. Приходять із церкви, як стали розказувати, такий, кажуть, маленький черевичок, що ноги такої нема, щоб на неї прийшовся. «А може на мою прийдеться?» – питає дівчина. Баба як розлютується. «Та ти не тіпаха, тільки в попелі гребешся, ноги як ті колоди, а до кого рівняєшся?» А князенко геть скрізь розпитується, хто золотий черевичок загубив. Ні, ніхто не знає. Що його робити? А той парубок та й каже знову князенкові: «А я знаю, як її знайти». «А як?» – питає князенко. «Кажи». «Послати скрізь, міряти той черевичок, на чию ногу прийдеться, то той вона». От так і зробили. Пішли ті слуги князенкові міряти, ходять та й міряють. Нема. От заходять і в ту хату, де дідова й бабина дочки були. А баба ще здалеку їх побачила, що йдуть. Та на свою дочку: «Мий, доню, швидше ніжки, бо йдуть черевичок міряти». А на дідову: «А ти не чупаро, геть мені зараз на піч, щоб і не видно тебе було». Та й загнала її. Прийшли ті. «Здорові! Дай Боже доброго здоров'я! Чи є у вас дівчата?» «Та є в мене дочка», – каже баба. «Доню, доню, біжи сюди, давай ніжку, золотий черевичок міряти». «От, люба дитина, ніжки біленькі». Почали міряти. «Ні, не приходиться». «Та ти дужченько, доню, стромляй ніжку». Вона влізе. Стромляла, стромляла. «Де там?» «А дідова дочка?» «Дивиться з печі». «А то ж яка дівчина у вас на печі?» питається пан. «Та то ледащиця», говорить баба. Та на дівчину: «Ти чого злізла? Сказано тобі, сиди там». «Ні, бабо, хай вона сюди йде». «А злазь, дівчино». Злізла вона, стала черевичок міряти. Враз так і прийшовся. «Ну, бабо, кажуть пани,
Цю дівчину візьмемо у вас. Оце лихо! Де ж таки видано, щоб таке опудало та князенькові за дружину було? Чи то ж годиться? Я не пущу. Ні, бабо, таки візьмемо. Баба верещить. Та вона така, та вона сяка, та вона з попелу не вилазить, та на ній сорочки ніколи білої нема. Так ті й не слухають. А дівчина каже: «Стривайте трохи, піду приберуся». Вийшла на леваду: «Вербо яра, відчинися, Ганна панна йде». Як відчинилася верба, а ті панни так і вилинули. Убралася вона, як увійшла в хату, усе осіяла. Так усі й поторопіли. «Дайте ж, – каже, – взую й другий черевичок». Посідали, поїхали, швидко й весілля відбули. А верба з криничкою пішла в землю та й знов у князенковому саду вийшла.